Дністер. Легенда. Колись, у давнину, тут, де Дністер зараз плине, протікав собі маленький безіменний струмок, а вздовж нього люди жили. Були серед них мисливці, хлібороби, і мали вони свій календар. Чи то сіяти треба було, чи свята якогось чекали, то щоб не збити з ліку, вони кожен день позначали на піску, що був на березі струмка, позначками. Що не день, то нова позначка. По тих позначках вони знали, скільки днів залишилося, наприклад, до весни. Але одного разу струмок розлився на довколишні поля і затопив береги. Коли вранці вода спала, вийшли люди на берег, а їхніх позначок на піску нема. Хтось дні стер, бідкались люди, і самі собі відповідали. Та хто? Струмок дні стер. З того часу і стали називати струмок, який дні стер, дні стер. Тепер це вже не струмок, а велика річка. А бере вона початок аж у самих Карпатах, із-під могутнього дуба, де вода пробила одного разу дно і б'є угору фонтаном вище того дуба.